Тим часом з Іваном Якубцем поговоримо про лінію фронту. Іван Якубець – екс-командувач десантно-штурмових військ України, які раніше називались аеромобільними військами. Пане Іване, доброго ранку і слава Україні! Доброго ранку, слава Україні! Героям слава, доброго ранку! Пане Іване, хотіли б запитати вас про, як ви оцінюєте тилове забезпечення українського гарнізону в Бахмуті, враховуючи те, що дуже близько підійшли окупанти до дороги, яка з'єднує Бахмут часів Яр в районі села Хромове. Я думаю, там не треба все оцінювати тільки однією дорогою. Було достатньо часу для того, щоб наші військові спеціалісти зробили інші шляхи постачання і підтримки, матеріально-технічної підтримки наших військ, які ведуть оборону в Бахмуті. Я думаю, там ще інші є шляхи, за якими проходить відповідна забезпечення. І не обов'язково, щоб це були шляхи, які ми знаємо. А з вашого особистого досвіду, от та погода, яка є станом на сьогодні в Бахмуті, на бахмутському напрямку, наскільки вона дозволяє рухатися гусеничній техніці і колісній техніці на бездоріжжі? Я думаю, що бездоріжжя вже закінчується. Не вважаючи на те, що не де можуть прийти дощі, але то вже те, що швидко вітром видувається. Тому, безумовно, що зараз дійшли ті часи, коли техніка гусенична і колесна може рухатись багатьма шляхами. Пане Іване, і щодо ситуації на Авдіївському напрямку, як ви оцінюєте її? Чи вдається окупантам просунутися, бодай, на декілька кілометрів або сотні метрів на флангах напрямку Авдіївського? Ну, по-перше, заявка нашого командуючи сухопутними військами про те, що на деяких напрямках ми успішно атакували і вибили ворога з його позиції. Свідчить про те, що ми вже проводимо розвідку боєм для того, щоб визначити, наскільки міцна позиція російських військ під Бахмутом, Авдіївком і та Авдіївкою. І його заява свідчить про те, що не дуже там вони міцно сидять. Да, безумовно, за минулу добу у нас одне найбільш таке важливе місце – це Мар'їнка, де їм вдалося захопити центр міста. Але треба ж зрозуміти те, що вже 12 місяців, більше має 12 місяців, вони б'ються з нами за Мар'їнку. І тільки зараз зі східних околиць підійшли до центру. Тобто, темпи тим більше, що місто практично там зруйноване вщент. Ну, міста, безумовно, зруйнуються. Що ми тут можемо робити? Тут ніяк нічого не скажеш вже. Ну, бо конкретно Мар'їнка – це взагалі оборону, цю лінію треба тримати для того, щоб не пускати їх далі вглиб нашої території, не давати їм нищити наші села і міста. Тому і треба тримати. Ну, ситуація в Бахмуті найбільш складна, безумовно, але контрольована. І ми не повинні, я вже не раз на цю тему казав, не повинні дуже близько брати до серця те питання, що ми можемо вийти і залишити Бахмут і стати його до оборони на його околицях, північних околицях. Тому не треба цього боятися, це звичайна військова річ, і це ніяким чином не вплине на наші події на фронті та на під час підготовки до нашого наступу. Ну і от ви згадали ще про Бахмут. Інформація є від аналітиків Deep State. Вони кажуть, що, ну і також заяви були, зокрема, і командувача сухопутних військ пана Сирського напередодні про те, що нашим військовим вдалося контратакувати в Бахмуті. От чи може це означати, що нашим військовим вдається проводити контратаки в Бахмуті? Чи може це означати, що ПВК Вагнера уже видихається? Чи все-таки говорити про це ще зарано? Ну, говорити повністю про це, я думаю, зарано, але вже тих масштабів, які мали вагнерівці 2-3 місяці тому назад, вже давно нема, тому і безумовно ми слухаємо іноді і такі занепокоєні виступи самого голови вагнерівців про ці питання. В російській пресі він виступає, молиться, щоб йому дали знову такий же самий статус його організації, як він був, яка була 2-3 місяці тому. Це свідчить про те, що справи кепські, але ще поки що вони існують. Пане Іване, і щодо Запорізького напрямку, ми сьогодні долучали Петра Андрущенко, радника міського голови Маріуполя, і він розповідав, що в Маріуполі, в напрямку Бордянська, були помічені вперше танки Т-90,
російські, на вашу думку, це вже підготовка до формування резервів, підготовка до нашого контрнаступу саме на Запорізькому напрямку, чи все ж таки ці танки Т-90 можуть перекинути в напрямок Вугледару і потім за допомогою них будуть намагатися здійснити повторний прорив саме в напрямок міста? Це свідчить про те, що Росія збирає все, що в неї є, і тому відміняються паради повністю везде для того, щоб створити якісь кулачки броньовані для того, щоб можливо було нанести контрудар по нашим військам, які готуються до наступу і прийдуть у наступ. Це по-перше. По-друге, таке часте поява цих танків свідчить про те, щоб підтримати морально-психологічно російське населення, яке збентежено тим, що ми отримали сучасні танки, більше 200 танків леопардів і так далі. І для того, щоб підтримати морально своїх бійців та населення, вони зараз ці танки викидають на передову і таким чином показують і афішують їх як найбільш таких придатних до того, щоб можна було протистояти танкам, які отримала Україна. Пане Іване, і щодо загальної кількості цих танків, ми чули, що і військовослужбовець, який перебуває на напрямку Сватово-Кремна, розповідав, що він здебільшого бачив на Луганщині танки Т-90, більш сучасні танки, порівняно з тими, про які ми чуємо в пресі. На вашу думку, чи достатньо у росіян цих танків, термінаторів, про які ми теж чули, чи все ж таки в них розконсервованих танків Т-70, про які ми чули, 72. І Т-72, їх набагато більше, ніж тих, про які ми почули зараз? Ну, розконсервованих, безумовно, може бути більше, значно, тому що їх законсервували десятки тисяч. Ви знаєте, що під час розвалу Радянського Союзу ми мали порядка до 100 тисяч танків на консервації. Це на весь Радянський Союз, так? Да, в Радянському Союзі було вироблено, поставлено на консервацію та під час всіх цих років 60-х, 50-х, 60-х, 70-х та й 80-х. І залишено в строю Російської Федерації Збройних сил тільки танки останніх поколінь, це 80-х років, а решта всі стояли ж на консервації. Безумовно, вони їх могли підняти більше, поставити. Але справа в тому, що їх теж важко ставити. Це ж треба виробничі потужності налагодити. Треба знову підтягнути всі питання заводи і так далі, для того, щоб можна було ці розконсервовані танки привести до ладу. Танк знімається з консервації, йому треба, якщо не капітальний, то мінімум середній ремонт. А це декілька місяців, 2-3 місяці, не менше. Що хочу сказати про нові танки, скільки їх багато, ну, в інтернеті існує певні дані, що на початок війни в них було порядка 200-300 цих Т-90, ну, може, трошки більше, тому що є різні, значить, істочники, які я дивився. І, по-перше, по-друге, вони їх почали швидко втрачати. Пам'ятаєте, командувача 1-ї танкової гвардійської армії, вони хотіли судити навіть за те, що поніс втрату повністю, ми розбили його танкову армію. Там багато було Т-90. Вони їх перестали виставляти в зв'язку з тим, що ми їх дуже ефективно і швидко нищимо. Тому ми почали їх притримувати і відправити в бій більш старої модифікації танки. А зараз знайшов час, коли вже нема куди відступати, тому кидають і Т-90. І підтягнули їх всі, я так розумію, майже всі підтягнули для того, щоб готуватися до відбиття нашого наступу. Ну і цікаво також, що російські ЗМІ, можливо, винятково в пропагандистських цілях, можливо, там доля правди в тому є, заявляли тиждень тому, що Т-14, оці сучасні танки «Армата», які повністю іншої так компоновки, так там окрема там бронекапсула для екіпажу, який позаду захищений, так і нібито їх якусь кількість невелику кинули. Можливо, там кілька одиниць, бо їх всього там вони ж все рівно не випускаються повноцінно в Росії. От як би ви оцінили такий жест Росії? Що це? Чи це обкатка просто боєм цього танка, чи це реальне якесь підсилення якогось підрозділу? Я не думаю, що цей танк з'явиться в бою. Може, десь і вилізе тихенько з флангу, як кажуть. Але їх дуже мало, практично тільки експериментальні одиниці. По-друге, значить, це все робиться для того, щоб підняти морально-психологічний стан, розпіарити ці танки, показати, що вони більш сучасні, ніж західні. І Росія готова до танкового наступу європейських танків європейського зразка проти них.
Це один морально-психологічний фактор, більш нічого. Пане Іване, ми дякуємо вам за те, що зробили оцінку ситуації на фронті. Також ми з вами поговорили про техніку, яка є у російських окупантів. Іван Якубець, екс-командувач аеромобільних десантно-штурмових військ України, був з нами на прямому зв'язку. Ми кажемо вам до зустрічі.